Привіт, рада вас вітати на своєму каналі. І потрохи я вливаюся в робочий процес і сьогодні вирішила зробити закупочку. Закупочка у мене була в АТБ і в Форі. І так, поїхали по цінам. Перше мені ділом потрібні такі цукерки були, тому я, в принципі, за ними і поїхала. Це цукерки Рошен. Тут у нас є 176 грамів і вони по акції зараз. Вечірники, я, напевно, думаю, всі їх куштували і вони дуже смачні. Вони коштують зараз по акції по 149 гривень і 40 копійок. Тому, кому потрібні цукерки, то можете йти і купляти. І так, відкладу їх. Далі я купила ось такі дві шоколадки. Мені теж вони потрібні будуть. Тут у нас є 100 грам. Це шоколадки Millennium, молочний шоколад це з мигдалем. І вони коштують зараз по акції по 39,90. Я взяла дві і мені вийшло на 79 гривень 80 копійок. Далі я взяла каву. Кава мені теж буде потрібна. Ось така крема. Вперше я взяла, але думаю, сподобається, кому я цю каву взяла. Тут є 60 грамів і ця кава коштує 75 гривень 40 копійок. Вона теж була по акції. Ще взяла ось такий чай Луваре. Думаю, багато людей куштували такий чай. Він дуже смачний. Це шампань. Давайте почитаємо тут, що написано. Чорного та зеленого байхового чаю. Ну, суміш, я так зрозуміла. Думаю, теж сподобається чай, кому я купила, так? І такий чай коштує зараз по акції 58 гривень 60 копійок, тут 80 грамів. Ще взяла ось такий чай. Це делюкс, це зелений чай. Зараз подивлюсь, скільки він коштує. Так, тут є 100 грамів і такий чай коштує 63 гривні 20 копійок. І ще взяла ось такі Лора, це в пакетиках. Так, ось такі. Теж, думаю, сподобається, кому я взяла. Так, дивлюся, чай цей коштує Ловаре. Тут, значить, у нас 24 пакетики. Написано, а, ось так, 24 пакетики. Так, і, значить, цей чай коштує по акції 38 гривень 20 копійок. Ось такі подаруночки. Я, ну, хочу віддячити лікаря, який мене лікував, тому такі подаруночки маленькі їм солодощі взяла. Далі йдуть покупки, які я купляла додому. І купила ось таку соду. Сода, звичайна харчова сода, розумний вибір. Тут є 500 грамів і така сода коштує 28 гривень 90 копійок. Ще мені потрібна була сіль, звичайно, я вже її брала і, в принципі, вона мені сподобалась, ця кам'яна сіль. Така кухонна кам'яна сіль коштує 18 гривень 40 копійок. Так, далі ще взяла ось такі вершки 10%. Ну, я або до кави буду використовувати їх, або щось буду запікати, то теж використовую, або з рибкою. І тут 500 грамів цих вершків, 10%, вони по акції були 45 гривень 90 копійок. Ще взяла, дівчатка, ось такий засіб, перлукс, ну, як він правильно, не знаю, зветься, вже беру. Третя, це у мене така коробочка, дуже мені подобається. Напишіть мені, хто користувався, вам подобається, не подобається. Мені, наприклад, дуже подобається. Але ось, якщо правильно машинка загружена, ну, скажімо, не по максимуму, а так, багато речей, то він класно справляється. А якщо, знаєте, такі речі, які треба просто там, так, скоренько простирати, то цієї капсули забагато, вони такі йдуть великі, тому це не таку на повноцінну загружену таку машинку, скажімо, щоб вона повністю була загружена. Але вони дуже класно просують білизну. І, значить, цей засіб коштує по акції 193 гривні 90 копійок. Тут 24 штучки. Жіночі такі прокладочки, ну, нам всі розуміємо, для чого вони. Так, тут вони йдуть 10 штучок, я взяла 2 упаковки, 27,90, але ж я взяла 2, то мені вийшло на 55 гривень 80 копійок. Взяла ще пів батона, це у нас хліб зараз не дуже ми їмо, то я запікала хліб. 250 грамів нарізний, це цар хліб, 12 гривень 90 копійок. Ваня попросив сухарики взяти, борюся, але щось хочеться йому смачненьке. 85 грамів, це суміш сирів, 25 гривень 40 копійок. Ще був по акції корм. Я беру Кузі такий корм на сайті там спеціальному, або в Мисі я беру там сайт, або Pet House, але тут був дивлюсь по акції, думаю, ну помішаю, може йому цей сподобається. Тут є 330 грамів, це значить 4 лапи, так?
Да, 4 лапи. І цей корм по акції був 60 гривень 90 копійок. Ще я взяла, дівчатка, такий цікавий засіб для аромату, чи як воно правильно зветься, антиміль лаванда. Ось так. Начебто в мене молі немає, але для профілактики, там, де речі зимові, хочеться повісити, щоб, знаєте, так конкретно знати, що там нічого не заведеться. Ось така одна підвісочка коштує 29 гривень 90 копійок. Я взяла дві різні. Тут лаванда, а це, не знаю, ну, треба читати. Так. І знаєте, там ще є дешевше, бо я далі пішла, там, здається, по 20 гривень є, а я взяла ось ці, ну, спробую, бо ту я брала вже. Так, ще взяла знатна курочка, це крильця. Полюбляємо запікати, взяла, щоб було запас у морозильній камері. До речі, вони були по акції по 81 гривні, 89 гривень. Мені вийшло ось це, тут скільки у нас тут грамів. Де кілограм і 117 грамів на 91 гривню 47 копійок. Далі взяла кускус, у мене дочка полюбляє, і в нього якраз була акція на нього, чому не взяти. Тут 500 грамів, 54 гривні 40 копійок. Дуже полюбляю цей кускус. І ще, знаєте, захотіла взяти сочевицю. Бачу, дівчатка готують і супчики. І також я бачила, що млинці роблять з сочевиці цієї. І ви знаєте, мені так сподобалось. Думаю, може мені треба взяти. І прийшла вона сьогодні по акції була. Тут теж 500 грамів і коштує 49 гривень 60 копійок. Ще взяла масло ферма. Ось таке 73%. Це така велика упаковка, тут є 400 грамів. І таке масло коштує 105 гривень 50 копійок. Ще взяла сметанку. Де моя сметанка? Ось така яготинська. 20%. Полюбляємо цю сметану. І вона коштує 43 гривні 90 копійок. Ще я купляла вафлі, ставлю вам. Дуже смачні вафлі. Я сьогодні ходила, ну, в лікарню і там зайшла до дівчат, попили чай. Ці вафлі коштують 29 гривень 20 копійок. Хто полюбляє вафлі, дівчатка, беріть. Ну, нам дуже сподобалось. Дівчатка, ми пили чай. Хто каву пив, всім сподобалось ці вафлі. Тому беріть, рекомендую. Ще взяла молоко. Ось таке яготинське, 3,2%, молоко таке коштувало 31 гривню 20 копійок. Взяла капусточку на салатик. Звичайна капусточка, у нас капуста коштує, це вже рання, по 65 гривень 95 копійок. Взяла дві морковини. Ось такі маленькі, невеличкі, бо у мене вже запаси з морозильної камери немає. І морква у нас коштує 56 гривень 95 копійок. Взяла ще рібчасту цибульку. Ось таку. Ну так, цибулька у нас коштує 49 гривень 29 копійок. Взяла, дівчата, такий томат. Тут вони йдуть 500 грамів. Він дорожче, звичайно, томату, але ви знаєте, його хочеться їсти. Він дуже-дуже смачний. Ну, просто супер. Тут 500 грамів і такий кошик коштує 74 гривні 90 копійок. Ось такі у мене покупки були в АТБ. Чек мій вийшов на 1569 гривень 90 копійок. Але це ще не все. Я заходила ще в фору, тому покажу, що я купила в форі. Там теж були акції. Я йшла в фору за печінкою. Так, і дивлюся по чеку. Ось взяла два огірки, бо не було в АТБ. В АТБ були огірки, але не такі, знаєте, з такими пупирками. Не було. І ось так, дивимось, коштує два гірка, мені обійшлося на 18 гривень 51 копійку. Два гірка взяла. Взяла листя салата, вони були по акції. Салат у нас коштує по акції 39 гривень 50 копійок. Так, взяла два морозива. У мене діти дуже полюбляють це морозиво, і його, знаєте, не так дуже і просто знайти. Це морозиво коштує 21,99. Я взяла два на 43 гривні 98 копійок. Далі взяла ось такий шоколад. Мені це, що він потрібен. Шоколад такий коштує 87 гривень 90 копійок. Це він по акції. Це така велика шоколадка. Так, і ще взяла печінку. Так давно не готувала печінку. Думаю, може, щось приготую з печінки. І вона, до речі, була теж по акції. І печінка в нас, так дивлюсь, коштує 61 гривню 90 копійок. І в форі я заплатила. Дивлюсь, показую, 251 гривню 80 копійок. Ось така в мене закупка велика-невелика, але все ж була. Тому все буду розкладати по місцям. Вам бажаю гарного дня, гарного настрою, днів без сирен, ночей без сирен. І до нових зустрічей!